Відбулася зустріч народного депутата України Сергія Ківалова з членами молодіжної ради при одеському міському голові. Парламентар став першим з народних обранців, хто зустрівся з ініціативною одеською молоддю. Більшістю присутніх було підтримано висунення кандидатури Сергія Ківалова у народні депутати України на парламентських виборах. Это первый народный депутат, который обратил внимание на деятельность молодежного совета. Это первый народный депутат, который к нам пришел на встречу и который предложил свою помощь и поддержку в реализации наших проектов и наших инициатив. Ківалов Сергей Васильевич – первый народный депутат, который встретился с молодежным советом. Он рассказал нам план действий. Он человек, который хочет, чтобы молодежь развивалась. Он хочет, чтобы молодежь шла вперед, открывала новые двери, новое будущее, и это прекрасно. Для Сергія Ківалова проблеми молоді близькі і зрозумілі, адже він все життя працює зі студентами, знає, що їх цікавить і турбує. Він є засновником і президентом двох найпрестижніших в країні вишів – Одеської юракадемії та Міжнародного гуманітарного університету. До їх структури також входять коледжі та професійно-технічні училища. Я вам хочу сказать, что молодежь – это моя стихия. Я всю жизнь работаю с молодежью. Всю жизнь в университетах и в одном, и в другом, и в колледжах, и в ПТУ всегда работаешь с молодежью. И знаешь, что их интересует, и что необходимо, и как необходимо с ними работать. У ході зустрічі від молодих людей лунало чимало запитань і пропозицій. Голова комісії молодіжної ради по комунікації, взаємодії органів самоврядування запропонував Сергію Ківалову провести для студентів екскурсію по Верховній Раді. Я считаю, что это очень важны для нас такие встречи, потому что это все-таки какой-то опыт передается от депутата нам. А так как многие используют молодежный совет как шанс показать себя и в дальнейшем, возможно, продолжать карьеру политика, то это действительно очень важный опыт для таких членов молодежного совета. Працюючи над поліпшенням системи навчання та інфраструктури навчальних закладів, Сергій Ківалов завжди спирається на пропозиції студентів, підтримує їх ідеї. За ініціативи студентів у гуртожитках Юракадемії вперше в Україні була реалізована програма «Зелений університет» по встановленню сонячних батарей та колекторів. Завдяки цьому гуртожитки та навчальні корпуси весь рік забезпечені гарячою водою. Особливу увагу у вишах також приділяється розвитку спортивної інфраструктури. Нові спорткомплекси, стадіони, спортивні майданчики і зали доступні не тільки студентам, а и всем жителям места. Благодаря вот таким примерам, как Сергей Васильевич, действительно у нас появляется возможность, что есть такие люди, с которых стоит брать пример, стоит учиться их опыту, многолетнему опыту. Ни для кого не секрет, что Сергей Васильевич представляет Приморский район уже более 20 лет в Верховной Раде и планирует да и дальше защищать наши права, планирует в дальнейшем и благоустраивать все больше и больше территорию Одессы. Во-первых, это передача опыта, во-вторых, это даже та же мотивация, что молодой человек, когда вступает на дорогу активности, на студенческую свою дорогу, что важно получать знания, важно развиваться. Народний депутат України також розповів про соціальну підтримку студентів пільгової категорії та про фінансування професійно-технічних училищ. Адже на сьогодні ці заклади освіти залишилися без державного фінансування, а робочі спеціальності, як і раніше, необхідні нашій країні.